Директора, от я виставив Сенсі, він також іде, як бачимо, Сенсі відкритого типу, піковою потужністю 3,2, робоча на 3 кВт. От його маркировочка C3200i TT. Він відкритого типу. Так, покажу. Краник от відкривається от тут з боку, друзі. А тут переді в нас є заслоночка. Її відкриваємо, запускаємо і убрали. Тобто на передній панелі нам з неї, як я дивлюся, досить удобно. Так, далі. У нас тут включення. Також дві 16-амперні розетки і одна 12-вольтова. В комплекті, як бачимо, йдуть провода для заряду акумуляторної батареї, дві 16-амперні і свічний ключ з викруткою. Також є USB-розйом і вивод для підключення другого інвертора, щоб увеличити мощність. Ну, такий, друзі, інвертор. Що цікаво, отут, де заслоночка закривається, показано старт і рун, робоче положення. Бензобак на 15 літрів і указник палива. Тут у нас стартерочок ручний заховався. Ну, практично все, друзі. Також маємо, бачите, все да не все. Інформаційне табло, на якому вам покажуть вольти, герці, моточаси, коли недостатньо масла. Ну, як-то так. Друзі, всім гарних вихідних, завтра вже субота, гарних покупок, кого цікавлять генератори інверторні, да не тільки інверторні, дізельні, бензинові, обичні генератори, звертайтесь в компанію «Електромотор», заходьте на сайт «Електромотора», телефонуйте 063 426 1010, також пишіть на Viber. На цей же номер телефона 063 426 1010. Всім гарних покупок і до нових відео. Пока-пока.